Сьогодні президент пропонує Верховній Раді продовжити на 90 днів військовий стан, воєнний стан і продовжити мобілізацію. Чи означає це, що буде ще додатковий призов, окрім тих хвиль мобілізації, які вже тривають? Зараз у нас були з цього приводу заяви Генерального штабу про те, що от станом на зараз вистачає тих людей, які мобілізовані. Але в цьому питанні ми повинні розуміти, що все буде залежати від подій війни. Таке може бути, що буде додатково потрібні люди, а може і не бути такого. Тобто це все залежить від ситуації на фронті. Але ми всі повинні з вами розуміти, що в країні йде війна, ми можемо пропускати різні сценарії розвитку подій, і ми, в принципі, з вами повинні бути готові так само до всіх цих різних варіантів розвитку подій.